Кіремо. Та стой, ось у мене телефон. Казав малий, крутішого телефона в школі не існує. У мене його кинемо в воду, побачимо, як плаває. Ні, приносить ти і плаває. Добрий телефон, за ніде. Дівчат, подивіться, як в сумочці у малої помаду знайшла, як він. Кажуть, червоний, в цьому році в тренді. Якось воно мені дитяче. Сумочка моя дитяча? Ти що? Не знаю, як помада, а сумочка в тебе клас. Чекайте, нам потрібно тут. Put your moves so carefully, let's start living dangerously.